Вони повернулися з фронту до цивільного життя і відкрили у Запоріжжі квіткову крамницю. Тут в камері знаходиться зріз. В камері повинна бути температура 6-10 градусів, для того, щоб квітка спала. Для чого вона повинна спати? Для того, щоб вона повністю не розкрилася. Щоб розкривалася вона у клієнта і могла довго стояти. Юлія Макарук – з Черкас, Іван Манько – із Запоріжжя. Вони – колишні військовослужбовці 115-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Розповідають, свій військовий шлях розпочали у 2022 році. Під час служби виконували задачі, в основному це була евакуація пошкодженої техніки, розвідка. Тобто виїхали, подивились, розглянули, чи є можливість евакуювати техніку. Якщо немає можливості, але техніка потрібна, то треба було її там розбирати. Мобілізувалася за власним бажанням. Саме перше поранення отримала 14 вересня 2022 року населений пункт Водяне Донецької області, обстріл танчику. Розрив меніска, травмування внутрішніх органів, контузія. Потім в Авдіївці вже отримала польове поранення в ногу. Там же отримала осколочне в п'ятку пізніше. І останнє, так само Донбас, Мирноград, обрив бійця, все. Цьогоріч Юлію через численні травми звільнили у резерв, а Івану через хворобу тата довелося звільнитися зі служби за сімейними обставинами. Пара розповідає, після цього півтора місяці роздумували, чим надалі будуть займатися. Остаточно визначитись допоміг випадок, каже Юлія. 8 березня ми поїхали маму купляти квіти. І ми були дуже здивовані, що квіти дуже дорогі. Почали моніторити, цікавитися вартістю квітів в закупці. Ми знайшли гарних постачальників, ми вирішили ризикнути, почали працювати в цьому напрямку. Юлія Макарук зазначає, на початку про цю справу майже нічого не знали, тож довелося багато вчитися. Ми сиділи, читали літературу в інтернеті, там, знаходили якісь журнальчики, щоб там як обрізати кімнатні рослини. За три місяці Юлія та Іван облаштували квітковий магазин. На ремонт приміщення, закупівлю необхідної техніки та квітів витратили майже 500 тисяч гривень з власного бюджету. Окрім цього, пара виграла грант. Тут просто бетон, плітка була, все, більше нічого не було. Грант нам надав Державний центр зайнятості. Подавалося мені 250 тисяч для закупівлі сировини, меблів, щоб був термінал, касовий апарат. Квіткову крамницю колишні військові відкрили цьогоріч 10 червня. У ній продають рослини з Кенії, Еквадору, Нідерландів та України. За словами Юлії, ця справа допомагає їм обом морально відпочити від пережитого на війні. Це шеврони наші з нашої служби. Така теж нагадування для населення про те, що війна не скінчилася, і ми трошки пояснюємо, що ми є військові, які відкрили власну справу. Таким чином хочемо показати, що не треба боятися навіть в прифронтовому місті відкривати власну справу. І другий аспект, ми хочемо нашим хлопцям військовим, які до нас заходять, показати про те, що після служби можна себе знайти. Дар'я Пасічник, Геннадій Курчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.